Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиша. Навчальний і останній. Трагедією закінчився політ військового гелікоптера ЗСУ на Рівненщині. Хто винен? Охрана корекція. Як Володимир Гройсман лишився на посаді прем'єра, незважаючи на бажання піти у відставку. Про що мовчить Джонсон? Чому британський політик, якому загрожує пожиттєве ув'язнення, не коментує звинувачення? Запах імпічменту. Чи зможуть конгресмени-демократи усунути Дональда Трампа? Гелікоптер Збройних сил України розбився на Рівненщині. Сталося це напередодні близько опівночі, за кілька кілометрів від населеного пункту в лісі. Мі-8 належав 16-й окремій бригаді армійської авіації «Броди». Над Рівненщиною здійснював навчальний політ. Із 4 членів екіпажу ніхто не вижив. Наші журналісти побували на місці катастрофи. Мі-8 розбився поблизу села Сестрятин на Рівненщині. Бойовий вертоліт впав у лісі. За кілометр від місця катастрофи по периметру стоять блокпости військових. Пропускають лише спецтехніку та спецслужби. Ми нікого не пропускаємо. Родичі приїхали. Навіть вказівка така, що... Ну, на даний час ідуть слідчі дії. До місця трагедії не пускають навіть родичів. Батько одного із загиблих переїхав і просив забрати тіло сина. Сказали, зараз там все пишеться по темеру, там ідуть слідчі дії, і коли тіла, останки будуть в морг, тоді можна буде. Від місця трагедії до найближчих хат близько кілометра. Селяни кажуть, до авіації звикли, літали вертольоти і вчора пізно ввечері. Я бачу, два вертольоти летіли в парі з години 11. Два вертольоти? Вечором так пролітали. Мене висота була невисока така. Про те, що сталася трагедія, місцеві жителі дізналися вже зранку. Тут хтось запалив ліс, кажу, Вася, як же буде горіти ліс, то що мокро, кругом скрізь на тому. І ще нічого не знаємо, то десь було в північ. Врано ми встаємо, машин стоїть ціла, то от так багато машин стоїть, такого навздовж. Після падіння вертоліт спалахнув. Його гасили впродовж години. Бойова машина вигоріла вщент, а уламки розлетілися на сотні метрів. З екіпажу не вижив ніхто. Загинули полковник Ігор Мазепа, старший лейтенант Владислав Попенко, капітан Василь Романюк і лейтенант Павло Дацюк. Над Рівненщиною вертоліт здійснював навчальний політ. Це був Мі-8 із 16-ї окремої авіаційної бригади сухопутних військ України. Частина дислокується у місті Броди. Обставини трагедії вивчатиме Державне бюро розслідувань. Це були польоти згідно плану бойової підготовки. Машина була після капітального ремонту. Екіпаж періодично виходить на зв'язок з керівником польотів. За певний час зв'язок прервався. От, і поруч знаходився інший борт, який побачив місце падіння, передали координати керівнику польотів. Слідством розглядається декілька версій, в тому числі і технічна справність, неякісне пальне, неякісна підготовка до проведення польотів. Всі ці версії опрацьовуються. Через загибель військовослужбовців 30 травня на Львівщині оголосили днем жалоби. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття родинам загиблих, а також доручив начальнику Генштабу взяти під особистий контроль розслідування катастрофи. Міноборони за дорученням прем'єра має надати матеріальну допомогу сім'ям загиблих. Польоти після аварії нині заборонені. У військовій частині у Бродах, де служили авіатори, готуються до прощання з колегами, які загинули у мирному небі. Сніжана Сидорук, Христина Гашенко, Микола Василюк, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер». Відставка скасовується. Верховна Рада не підтримала заяву прем'єр-міністра Володимира Гройсмана на звільнення. Хто не захотів позбавляти очільника уряду крісла та чому? Дивіться далі. Відставка прем'єра та розгляд його заяви на звільнення – головне питання порядку денного. Зранку БПП збирає фракцію за участі Гройсмана, де вирішує, позбавляти урядового крісла очільника Кабміну не збираються. В разі відставки прем'єр-міністра обов'язки має виконувати чи перший віце-прем'єр, чи будь-який з віце-прем'єрів, яким це делеговано, але вони не мають права підписувати рішення уряду.
Це означало би, що на 4 місяці країна би опинилась в ситуації, коли не буде підписане жодне рішення уряду. Ми сьогодні рекомендували Володимиру Борисовичу працювати. Фактично, питання відставки уряду сьогодні питання виключно політичне. З економічної точки зору нічого не поміняється. Вакууму влади не виникне, виконавча гілка влади буде працювати в статусі ВО, як це відбулося через 2 місяці після того, як буде обраний новий парламент. Під куполом тим часом повний штиль депутатів, півзали, а Гройсмана чекають по обіді. В кулуарах розмов про що завгодно, і про відставки, і про призначення, серед іншого, і ситуація на сході України, і можлива зміна формату перемовин. Потрібно обов'язково поміняти концепцію переговорів. Правильна стратегія – розпочати з чистого аркушу. І якщо не приймається повернення до виконання Будапештського меморандуму, треба знайти інші шляхи, які повернуть в Україну мир, відновлять цілісність нашої території. Але категорично не шляхом капітуляції. Нам потрібно негайно добитися обміну військовополонених і політичних в'язнів всіх на всі. Нам потрібно негайно повернутися до тих переговорів, які можуть принести мир Україні. Україна не має альтернативи, як це є звільнення окупованих територій, Криму і Донбасу. І сісти за стіл переговорів з агресором-окупантом можна тільки в присутності третьої сторони. А третьою стороною мають бути ті, які колись нам гарантували, в тому числі, безпеку в 90-х роках. Це Сполучені Штати Америки, це Європейський Союз чи їхні представники. За 7 днів порядка 80 чоловік можна повернути додому, завершити обмін всіх встановлених на встановлені. Це ж буде огромний плюс Зеленському. І ми, розуміємо це, в умовах парламентської конкуренції, в умовах конкуренції на парламентських виборах, готові допомагати в тому, в чому ми розбираємося і що ми можемо зробити. Проте зараз не від нардепів залежить зовнішня політика. М'яч на полі президента, а обранцям би бодай із кадрами розібратися. По обіді в урядовій ложі з'явився прем'єр. За декілька секунд він вже з трибуни розповідає про досягнення та бажання піти. Я ніколи в своєму житті не тримався за жодну посаду і не збираюсь триматись за посаду. Я подав заяву про відставку, яку ми сьогодні з вами розглядаємо. З іншої сторони, я завжди був відповідальним і ніколи не боявся відповідальності. Втім, колишня коаліція, а саме завдяки її голосам, призначала очільника Кабміну, звільняти його не захотіла. Ухвалення рішення про відставку прем'єра у нинішніх умовах несе шкоду та загрозу для воюючої країни. І може привести, давайте говорити відверто, до колапсу національної економіки. У підсумку, після голосування за відставку Гройсмана лише 97 нардепів. БПП та Народний фронт голосів не дали, натомість натиснули на кнопки частини Батьківщини, радикалів, опозиціонерів та внефракційні депутати. Очевидно, що блок Петра Порошенка хоче, щоб він цю відповідальність поніс до кінця. Щоб не списати всі помилки влади протягом 2014-2019 років на президента Порошенка, який, власне, епоха якого вже скінчилась. Тому, безумовно, він буде тримати Гройсмана в заручниках цієї ситуації і тим самим стримуючи його виборчі амбіції, бо перебуваючи на посаді прем'єра, він не зможе віддавати в повній мірі час своїм виборчим перегонам. Оцінку роботі правительства дав український народ, коли проголосував на выборах президента, причем это была оценка не только президента Порошенко, а в том числе и правительства. Объективно надо сказать, что в какой-то степени на первом этапе удалась реформа децентрализации, и мы ее поддержали, кстати, несмотря на то, что находимся в жесткой оппозиции. Все остальное, начиная от псевдореформы по медицине, по образованию, по пенсиям и заканчивая анонсованим увеличенням денег і будівництва доріг, практично одні провали. Отже, Гройсман знову очолюватиме уряд. Шановні колеги народні депутати, перш за все, я дякую за ваше рішення. Я сказав, що до будь-якого рішення я віднесусь з повагою. Більше того, моє рішення була не емоція, а позиція. І ще одне дуже важливе. Я ніколи в своєму житті не скидував ні на кого відповідальність. Я абсолютний реаліст і знаю, що ті кроки, які ми робили, вони розпочинають зміни. І ці зміни можуть бути швидшими, якщо парламентські фракції, незалежно від своєї приналежності політичної,
будуть об'єднуватися і голосувати. А кадрові питання цьому парламенту ще доведеться вирішувати. Президент Зеленський вніс до Верховної Ради подання на звільнення міністра закордонних справ, міністра оборони та голови Служби безпеки і наполягає на невідкладному розгляді парламентом цих питань. Катерина Лисенко, Лариса Зубенко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. Напередодні парламентських перегонів українці поступово визначаються із фаворитами. В Інституті аналізу та прогнозування оприлюднили результати останніх соціологічних досліджень. Тож, які політсили мають шанси пройти до Верховної Ради? Усі подробиці у матеріалі. Згідно з опитуванням соціологів, серед тих виборців, що визначилися і голосуватимуть, найбільшою підтримкою користується політсила чинного президента Володимира Зеленського. За партію «Слуга народу» готові віддати голоси майже 40% виборців. На другому місці – опозиційна платформа «За життя». Її підтримують більш ніж 12% опитаних. Майже 9% набирає у свій актив політсила Петра Порошенка, «Європейська солідарність». Трохи менше у «Батьківщини», за неї понад 8%. Найбільше прихильників політсили – на Заході, а серед респондентів на Сході лідером є опозиційна платформа «За життя». Її електоральну базу формують насамперед мешканці Донбасу. Понад третина виборців Донбасу віддають за неї свої голоси. Та мешканці Сходу, приблизно кожен п'ятий мешканець макрорегіону Схід, віддав би голос свій за цю політичну силу. Зберігає шанси потрапити до парламенту і політсила Ігора Смишка «Сила і честь». Її результат майже 5%. Трохи менше набирає новостворена партія Святослава Вакарчука «Голос». В її активі 4,5%. Майже стільки ж і у громадянської позиції Анатолія Гриценка. В Ізраїлі призначені повторні парламентські вибори. Депутати Кнесету саморозпустилися без шуму і пилу. Яка причина такої досить дивної для українських нардепів відповідальності? Про це у матеріалі. Усі парламентські вибори в Ізраїлі завжди були достроковими, але це історичний прецедент. Новообраний Кнесет 21-го скликання не працював і півтора місяця. По суті, першим і єдиним його рішенням став закон про саморозпуск. Закон про розпуск Кнесету 21-го скликання в третьому читанні. За 74, проти 45. Закон затверджений у трьох читаннях. Тепер уже колишній Кнесет був сформований після виборів 9 квітня цього року. Створювати уряд, за їх підсумками, президент доручив керівнику правої партії Лікуд Беньяміну Нетаньягу, чинному главі уряду. На це відвели місяць, потім додатковий час, ще 2 тижні. Перемовини були складними, тривалими і успіхом не завершилися. Суперечки точилися навкруги закону про призов, який просуває партія «Наш дім Ізраїль» на чолі з вихідцем з Молдови Авігдором Ліберманом. Ця партія вимагає зобов'язати ультраортодоксів служити в армії, проти чого категорично проти релігійні партії. Лікуд не впорався з цим завданням – сформувати коаліцію, створити уряд. Через їх зближення з ультраортодоксами вони повністю несуть відповідальність за те, що Ізраїль тепер знову повертається до виборів. Нетаньягу у всьому звинувачує Лібермана, мовляв, зрадив ідеали правих. У лівому таборі ж свято. На нових виборах у них хороші шанси набрати більше мандатів і отримати право сформувати коаліційний уряд. Це неймовірно, просто неймовірно. А Віктор Ліберман тепер є частиною лівого табору. Він з лівого блоку. Ви віддаєте йому голоси за правих, а він не голосує за правий уряд. Це те, що ми бачимо. Тепер все спочатку. Передвиборча кампанія протягом літа, нові блоки і партії, нова розстановка сил і нові вибори. Вибори у Кнесет 22-го скликання відбудуться 17 вересня та обійдуться бюджету у додаткові 150 мільйонів доларів. Це певний рекорд для ізраїльської політики. Парламентські вибори двічі на рік. Антон Готліб, Сергій Ослендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Пішли ва-банк. Конгресмени-демократи заявили про можливість імпічменту для Трампа. Чи є у них шанси усунути президента? Дмитро Анопченко з'ясував усе це у Конгресі. Після того, як на проміжних виборах більшість у Нижній палаті Конгресу, палаті представників, взяли демократи, там час від часу звучали емоційні заклики відправити Трампа у відставку. Але всі розуміли, це тільки слова. Всі ті заяви робилися виключно для піару. Але зараз інша справа. На можливість імпічменту натякнула сама Ненсі Пелосі. Спікер палати – людина дуже близька до Обами, а значить, це вже не особиста ініціатива окремих конгресменів, а цілеспрямований план, пов'язаний з виборами. Спочатку артпідготовка, заяви глави юридичного комітету Нижньої палати,
Що стосується питання імпічменту, то можливі всі варіанти розвитку подій. Тут нічого не треба виключати. Потім удар потужніший. Спікер озвучила. Мовляв, тих, хто налаштований радикально, серед її колег-конгресменів вже зараз 40. І хоч це питання наразі не в порядку денному, Конгрес повинен провести власне розслідування, щоб з'ясувати правду. Навіщо демократам вся ця політична гра, пояснив в ефірі CNN знаменитий соціолог професор Лайтман, який передбачив результати 9 останніх президентських виборів і жодного разу не помилився. Ви вважаєте, що Трамп обов'язково переможе в 2020-му, якщо не трапиться що? Якщо демократи не зберуться із силами і не використовують своє конституційне право і не зважаться на імпічмент. За словами вченого, в іншому випадку Трамп втримається при владі ще 4. Причому сам імпічмент Нижня Палата може тільки ініціювати. Затвердити його повинен Сенат, де у республіканців більшість, а значить відставки все одно не буде, але пов'язаний з цим публічний скандал, схоже, останній шанс для демократів не допустити переобрання Дональда Трампа. І зараз вони фактично пробують ґрунт, перш ніж зважитися на це або не зважитися. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Бойовики обстріляли наші позиції поблизу селища Кримське із мінометів 82-го калібру. Один український боєць отримав поранення. Неспокійно було і у Приазов'ї. Далі розкаже Руслан Смещук. Ось так, спочатку військовою вантажівкою, потім пішки, ми дістаємося на основні висоти навколо тимчасово окупованого Докучаєвська. Місто тут обороняє українська морська піхота. В зоні відповідальності морської піхоти ситуація залишається досить гострою, але контрольованою з боку наших підрозділів. В цілому настрій бадьорий. Минула ніч, як і попередні, була неспокійною. Ворог застосував станкові гранатомети різних калібрів, кулемети та міномети. Вже вкотре ці позиції російські найманці поливали смертоносним залізячам. Проте укриття витримали. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Вчора буквально в обід, коли ми наблюдали, десь приблизно в часов 9 утра, нам прилітав АГС. Работали прицельно с АГС, СПГ работала, ну и что-то тяжелое, 82-й калибр. Ложили так прицельно, ну, голову поднять невозможно. Вояки розповідають, в останні кілька днів щільність ворожого вогню збільшилася. Крім того, постійно літають безпілотники. Схоже, у російських найманців відбулася ротація. Проте українські морські піхотинці, як вони самі кажуть, вирішили не терпіти і на атаки окупантів відповідають вогнем. Участились БСП в останнє час, та дуже багато літають тут, часто вспышки, фотографії. Ну, ночі це стабільно, вже день п'ятий десь приблизно. Стрільба теж участилась, як, ну, я так розумію, у них ротація пройшла. І от це ж вони почали стріляти, усилений вогонь ведуть. Ну, так, відповідку даємо з розрішення. Окрім військових, потерпають і місцеві мешканці. Нерідко ворожі кулі долетають до селищ, розташованих на лінії зіткнення з річкою Кальміус. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». В Угорщині триває пошук уцілілих після аварії туристичного катера. Напередодні пізно ввечері два судна зіштовхнулися на Дунаї у центрі Будапешта. В результаті аварії загинули 7. 21 людина зникла безвісти. Усі подробиці далі. Трагедія сталася у самому серці угорської столиці. Камери стеження зафіксували, як прогулянковий човен з туристами-іноземцями дістався мосту на Дунаї поблизу будівлі парламенту і раптом врізався у величезний круїзний лайнер. Катер перевернувся і пішов на дно за 7 секунд. За нашими даними, на борту було 35 людей, двоє угорці, це капітан і його помічник. 33 громадяни Південної Кореї, з них двоє гіди, решта – туристи. 7 врятованих відправили до лікарень, з води дістали 7 тіл. Ще 21 людину шукаємо. Того вечора у Будапешті дощило. Негода вже кілька тижнів гостює у місті. Дунай став повноводним, течія сильнішою. Хто опинився за бортом, швидко пішов за водою. Пошукові роботи безперервно тривають уже майже добу. На найвищому рівні відреагували на інцидент у Південній Кореї. Прем'єр-міністр збирається в Угорщину. Президент скликав термінову нараду.
Прошу департаменти застосувати усі свої дипломатичні канали для співпраці з угорським урядом задля ретельного проведення пошукової операції. Наш уряд співпрацюватиме з угорськими колегами в розслідуванні цього інциденту. Шкодує про трагедію і туристична компанія, що відправила корейців подивитися стародавнє європейське місто. Щиро прошу вибачення в усіх постраждалих у наслідок інциденту, родин жертв і постраждалих, а також у тих, кого шокувала ця ранкова новина. Висловив співчуття і прем'єр Угорщини, а місцева поліція почала розслідування. Уже триває кримінальне розслідування з залученням фахівців, які допоможуть встановити, що саме сталося. За попередніми даними, саме туристичний човен з невідомих причин звернув з курсу і врізався у круїзний лайнер. Поліція обстежила пасажирське судно і допитала екіпаж. Подробиць поки що не розголошують. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». І вже з'явилася інформація, що капітан лайнера, у який із невідомих причин врізався туристичний човен, українець. Це підтвердили і у вітчизняному МЗС. Про нього колеги відгукуються як про відповідальну людину та справжнього професіонала. Південь Одещини за крок до екологічного лиха. Цього року держава взагалі не виділила коштів на вирішення проблем місцевих озер. А отже тепер до них не потрапляє вода із Дунаю. Які жахливі наслідки загрожують, знає Андрій Анастасов. Зараз на Дунаї паводок. Дорогоцінний час, коли річковою водою через протоки мають заповнюватися озера у дельті. Проте цього не відбувається. Багато каналів засмічені, шлюзи не працюють. Найкритичніша ситуація на озері Катлабух, звертають увагу депутати опозиційної платформи «За життя». За мною, опять же, видно, в якому стані знаходиться протока. Вона вся заросшує, заїлена. Всі ми прекрасно розуміємо, чим більше іла, тим хуже качество води. Чим хуже качество води, тим це тяжелее для людей. Через спеку вода в Катлабузі швидко випаровується і в озері росте рівень шкідливих речовин. Тим часом жителі десятка сіл поливають цією водою городи, вона ж потрапляє в колодязі. Чиновники Держагентства водних ресурсів кажуть, вже наприкінці червня може статися катастрофа. Коли опиниться рівень води на 20 сантиметрів, ні поля орошатися не будуть, ні будуть на приусадівні участки поставлятися вода. Вода прогріється, пройде інтенсивне прогрівання води, пройде цвітіння, буде нехватка кислорода і, відповідно, буде гибнути риба. Проблему загострюють і деякі посадовці, розповідають опозиціонери. Наприклад, минулого року чиновники збиралися відремонтувати тут шлюз. Насипали земляні перемички, але справу не довели до кінця. Тепер ці перемички заважають дунайській воді заповнити озеро Ялпук. Це бездарна просто втрата грошей. Но если они понимали реально, что шлюз сделать не могут, то они не должны были сыпать перемычек. Ялпук – это сегодня жизнедеятельность Болграда и Болградского района, потому что питьевая вода в Болграде идет только с водоемов, и пока другой перспективы нету. Представники влади Ізмаїльського, Болградського та Ренійського районів зібралися з опозиційною платформою «За життя» на екстрену нараду. Найперше вирішили рятувати Катлабух, примусово закачувати в озеро Дунайську воду. На це потрібно більше 6 мільйонів гривень. Ми, як депутати обласного совету, будемо ініціювати проведення такої комісії в області. І, відповідно, після засідання цих комісій можна буде срочно виділити гроші на закачку води і спасти цілий регіон. Крім того, було вирішено звертатися до центральних органів влади з проханням терміново вивчити ситуацію. До речі, красномовний факт. Цього року держава не виділила ані копійки на вирішення проблем придунайських озер. Хоча вже кілька років місцеві жителі постійно про це говорять. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. 3 роки з дня загибелі на найбільшому в Україні сміттєзвалищі. Тоді, 30 травня, новина про трагедію на Грибовицькому полігоні шокувала чи не всю країну. Що змінилося за цей час та чи були покарані винні, з'ясувала Христина Гашенко. 29 травня 2016-го. Грибовицьке сміттєзвалище. Пожежу, яка поширилася на 2 кілометри, гасять 65 рятувальників. Добу. За кілька годин купа непотребу обвалюється на 3 пожежників. Їхні тіла знайшли майже одразу. А от працівника комунального підприємства, якому належить звалище, ні. Лише за півроку його офіційно визнали загиблим. Винними в трагедії прокуратура області назвала керівника комунального підприємства, його заступника, директора полігона та колишнього начальника житлового господарства Львівської міськради Юрія Гольця. Суди тривають досі.
Останній раз судове засідання було в січні місяці. І зараз мало бути в квітні, перенеслося аж на червень. І постійно так переноситься. І ми не знаємо, коли це все закінчиться. Про трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі сьогодні нічого не нагадує. Поросла трава серед сміття, свідчить, що непотріб сюди давно не завозять. Звалище закрите. Майже 3 роки посадовці обіцяють провести рекультивацію, та все ніяк не зберуться. Екологи тим часом виписують штрафи, але їх не сплачують. За забруднення ґрунтів нами було розраховано суму шкоди, яка становить 2 мільйони 154 тисячі гривень. І ця сума виставлена збиранці на добровільне відшкодування. Спільно з Малиховською сільською радою підготовлено позов для примусового стягнення цієї суми з суб'єкта. Хоч на звалище непотріб і не вивозить, у середині полігона відбуваються хімічні процеси, кажуть науковці. Через високу температуру сміття тліє. Там утворюється багато діоксинів. Діоксини – це надзвичайно стійкі речовини. І ультратоксичні. 70 мікрограм на кілограм – це є, може бути смертельною дозою для людей. Впливає на всі органи і системи організму. На центральну нервову систему, в першу чергу. Впливає на психіку, впливає на систему крові. Міськраді запевняють, цього літа розпочнуть обіцяну рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Технічна рекультивація передбачає дегазацію полігону, потім формування куполу полігону і влаштування захисного екрану на полігоні. Плюс додаткове обладнання по очистці фільтрату. Рекультивуватимуть сміттєзвалище у 2 етапи. 2 роки. Роботи проведуть коштом Європейського банку реконструкції та розвитку. Всього у міськраді планують витратити 603 мільйони гривень. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львівська область. На Кіровоградщині активісти звинувачують обласне керівництво рибохорони та СБУ у кришуванні незаконного вилову риби. Через бездіяльність правоохоронних органів люди звернулись до громадської організації «Стоп корупції». Подробиці далі. Це відео місцевих активістів-атовців. 2 роки вони влаштовують рейди на Кременчуцькому водосховищі. Затримують браконьєрів. Так починається у нас ранок Страсної п'ятниці. Вилучені сітки на гряді Конських островів. На місце активісти викликають поліцію, рибінспекторів. Однак браконьєрів це не зупиняє. А все тому вважають атовці, що кришують їх рибохорона та СБУ Кіровоградської області. Все це відбувається під пильним оком Державної рибної інспекції, яка проходить ліквідаційну процедуру. Є голова ліквідаційної комісії Ціленко Тетяна Леонідівна. СБУ коригує дії Ціленко Тетяни Леонідівни, так як вона має розпечатку всіх телефонів рибаків, ну хто має артилерії, вона має розпечатку і їм всім доводить, з ким вони спілкувалися. По допомогу атовці звернулися до громадської організації «Стоп корупції». Сьогодні майже 100 її представників із різних міст України провели антикорупційний рейд. Відвідали контролюючі інстанції Кіровоградської області. Почали з обласної екоінспекції. За цей рік 850 кілограм було вилучено і 4 кілометри знаряддя. Когось взяли з цими сітками, кримінальне провадження відкрито з приводу цих 4 кілометрів сітки. Є і відносно, є і по факту. І такі є. Я знаю таку інформацію, що жодної людини Державна екологічна інспекція в цьому році не затримала. В обласній рибохороні зустрітися з її керівником Тетяною Ціленко активістам не вдалося. А ви зараз не в Кропивницькому? Ні, зараз не в Кропивницькому знаходжусь. Може, ви в Світловодську? Так, може, ви в Світловодську? Тут підказують. Я вам ще раз говорю, будь ласка, я буду вже звернутися до міста Кропивницького, я вам телефоную. Ми просто дивіться, я чому запитую, бо ми їдемо далі в Світловодськ. Може, нам десь по дорозі буде з вами зустрітись? Ні, не буде вам по дорозі не зустрітися. Завітали представники «Стоп корупції» до обласного СБУ. Однак і там керівництва на місці не було. У мене пропозиція така.
Ви можете написати письмову заяву звернення, викласти все, що є. Якщо вона у вас є, значить зараз приймемо, зареєструємо. Кропивницькому до нас приєдналися ветерани дуже поважного підрозділу військового. Корупціонери, на жаль, не розуміють. І притаманно, що тут зараз ми з вами зібралися не десь в парку, не десь біля дитячого садочку, а саме біля СБУ, бо, на жаль, навіть правоохоронці беруть участь в корупційних схемах. Відтепер боротися з корупціонерами, зокрема й у рибному господарстві Кіровоградщини, буде місцевий осередок громадської організації «Стоп корупції». Його створили у Кропивницькому АТО. Це вже 55-та філія організації в Україні. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Чи потрібно контролювати свободу думки в інтернеті, обговорювали сьогодні під час круглого столу у Верховній Раді. Проведення заходу за участі закордонних колег ініціювала нардеп Юлія Льовочкіна разом із Асоціацією із підзвітності демократії в інтернеті та парламентським комітетом із питань свободи слова. Під час дискусії торкнулося також питання свободи слова в Україні. На думку іноземних гостей, українські медіа під час виборчої кампанії дотримувалися принципу плюралізму думок, але не завжди були вільними у висловлюваннях. Ви повинні вирішувати проблеми у вашому медіапросторі, враховуючи досвід іноземних країн, та навчатися на їхніх помилках. Останні вибори президента в Україні привернули увагу медіа і викликали чимало дискусій. Весь час за українським медіапростором спостерігає іноземна спільнота, тож Україна має стежити за власним медіапростором. Я уважно спостерігаю за українським інформаційним простором ще з 2004 року протягом усіх виборів, що тут відбувалися. А сьогодні ми обговорювали ситуації, коли в будь-якому медіа редактор бере на себе відповідальність за контент. А в інтернет-просторі немає жодних редакторів. Тож хто відповідальний за те, що пишуть? Парламент і уряд України, на мою думку, мають за цим стежити, виявляти будь-які загрози державності в інтернеті. Відтепер усиновлювачам дітей-сиріт держава гарантуватиме оплачувані відпустки. Відповідне рішення нардепи ухвалили під час сьогоднішнього засідання Верховної Ради. Ті, хто всиновив одну дитину, матимуть 50 днів відпочинку. Якщо дві і більше, до 75. Комітет з питань соціальної політики протягом цього року добився прийняття у Верховній Раді України низки ключових законопроєктів для простих звичайних людей. Ну, єдине скажу, ми 3 мільйонам родинам повернули право на субсидії. Комітет соціальної політики настоює на тому, щоб останні місяці роботи цього парламенту, коли вже немає коаліції, парламент віддав борг простим людям. Два села однієї сільради на Рівненщині роз'єднала велика вода. Місцеві жителі опинилися відрізаними від цивілізації. Чому майже 2 тижні люди тут живуть без дороги, з'ясували мої колеги. Понад 30 метрів завдовжки і 10 углиб. Така прірва роз'єднала два села. Сільська рада знаходиться в селі Томажор. Добиратися в цей період затоплення було нелегко в зв'язку з тим, що не мали можливості. Це сьогодні вирву можна обійти полями чи оминути на мотоциклах. А 2 тижні тому тут, кажуть люди, було справжнісіньке море. Тут це все поле було повністю в воді. Зиміна трошки, вона пожовтіла, вже вона пропаде. І сьогодні у нас теж корова пасеться. Там все поле було в воді. Велика вода прийшла з райцентру. За лічені хвилини річка Льва вийшла з берегів. Селяни розповідають, задля порятунку будинків були змушені вирити траншею на шляху до села. Бо якби тут не було, то цей мост, воно де там, його змило взагалі, там цієї половини села не було. Село та мости врятували, а от понад 3,5 сотні гектарів паїв селян знищені. Врожай втратили близько 1000 людей по обидва боки урвища. Вільно заказували там, і наша моторна лодка була, сюди переправляли сюди хліб. На моторному човні з Єльного дістався на роботу і сільський голова. Сьогодні він вперше зміг на свій страх і ризик об'їхати вирву полями. Людям нема можливості доїхати до районного центру. Людям потрібно і до лікарні, потрібно і учням. Скажімо, на сьогоднішній день здають ЗНО. Є обхідна дорога через Блажево, Більськ. Тут лісова дорога, вона придатна для транспорту, але з підвищеною прохідністю. Селянам чиновники обіцяли шлях відновити у найкоротший термін. Однак урвище досі ніхто навіть не засипав. Дворительно десь 200 тисяч, але 200 тисяч ніхто його тут не впишеться. Бо ще не оприділено навіть, хто його буде робити. Торгується, яка ж фірма буде робити? Сьогодні головне, я бачу, не полагодити дорогу.
Сьогодні питання стоїть головне, хто на цьому заробить. Поки чиновники вирішують, хто ж візьметься за ремонт, селяни менші ями на цій дорозі засипали самі. Ще довго сохнутимуть і будинки селян. На Рокотнівщині від повені постраждалими визнано десяток сіл і райцентр. Якщо брати територію сільгоспугідь, це близько десь, це десь більше тисячі гектарів. На компенсацію збитків, завданих стихією, знайшли наразі 800 тисяч гривень. А щоб відбудувати все зруйновано, треба понад 10 мільйонів. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Черкащині набирає обертів програма із будівництва міні-футбольних полів у селах та райцентрах. І ось напередодні Дня захисту дітей такий майданчик відкрили. Ще не встигли перерізати стрічку, як дітлахи вже кинулися випробовувати новеньке футбольне поле. Жителі Жаботина з нетерпінням чекали на цей майданчик майже 2 роки. Тому що за годину до офіційного відкриття місцеві команди почали розминку. Аби дітям було зручно, поле облаштували поряд із подвір'ям Жаботинської школи. Вчитель фізкультури Вадим Штрих упевнений, цей майданчик – перший крок до спортивного майбутнього села. Каже, повноцінно займатися з дітьми футболом раніше не міг. Доводилося грати на полі з натуральним покриттям. Дітям подобається, діти довольні. Рівна поверхня. По будь-якій погоді можна грати в дощ, після снігу сніг можна зібрати і грати зимою. От різниця, звісно, відчувається. Головна перевага поля – штучне покриття. Закупили його ще 2017-го. А от саме будівництво почали цієї весни. Гроші – з державного бюджету. Нардеп Сергій Рудик активно сприяв у наданні коштів на будівництво. Каже, було важко, але кінцева мета того варта. Це вже третє поле в Кам'янському районі. Для маленького району це хороша історія. І це ще ж не фінал. А поруч ще є Смілянський район, Сміла, де будуються такі поля, є ще кілька сіл Черкаського району. Тобто це стабільна наша давня програма розвитку спорту. Одразу після офіційного відкриття на новенькому полі зійшлись у боротьбі 5 юнацьких команд із сіл Кам'янського району. Переможці отримали пам'ятні кубки від Жаботинської сільради, а от нардепу Сергію Рудику вручили сертифікат почесного президента спортивного комплексу «Атлант». Також ніколи не буде. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Найстаріший політик у світі. У Німеччині депутатом міської ради стала 100-річна пенсіонерка Лізель Хайзе. Що обіцяла супербабця своїм виборцям, розкаже Тетяна Логунова. Лізель Хайзе дякує за привітання і дає першу в житті прес-конференцію. Пенсіонерка, якій нещодавно виповнилося 100 років, тепер депутат ради міста Кірхаймбуланден. Балотувалася Лізель від громадського руху, проголосували за неї майже 1000 жителів містечка. У нас знову буде басейн. Саме тому я зараз сиджу тут перед вами. Займатися плаванням дуже корисно. І я найкращий приклад цього. Хто зна, може інакше б мені й не виповнилося 100 років. Відновлення басейну було головною передвиборчою обіцянкою пані Хайзе. Більше того, саме через закриття спортивного об'єкта колишня вчителька фізкультури і пішла в політику. Цей басейн був раєм для дітей і підлітків. І те, що його перетворили на руїну – велика помилка. Мої колишні учні, яких часто зустрічаю у місті, постійно говорять, що його необхідно відновити. Знайти гроші і відновити басейн новоспечена депутат планує протягом року. І обіцяє, пропливе там однією з перших. До виконання обов'язків новообрані депутати міської ради стануть за кілька тижнів. У пані Хайзе хороші шанси очолити фракцію своєї політичної сили. Вона обіцяє працювати сумлінно і, поки дозволятиме здоров'я, захищати інтереси молоді. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Борис Джонсон досі не прокоментував звинувачення в обмані громадськості. Політику передали позов до суду за неправдиві заяви напередодні референдуму щодо Брекзиту. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Чим унікальна ця справа, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. І вранці, і ввечері під його будинком хмари журналістів. Борис Джонсон досі відмовчується щодо перспективи провести все життя за ґратами.
Містер Джонсон, ви зізнаєтеся, що зумисне ввели в оману громадськість? Ви маєте що сказати? Зазвичай балакучий екс-мер Лондона, зараз ані пари з вуст. Тим паче, що незабаром йому доведеться розплачуватися за необережні висловлювання. 3 роки тому він запевняв, що Британія щотижня виплачує Брюсселю 350 мільйонів фунтів за членство в ЄС. Цей аргумент став одним із основних для перемоги ідеї Брекзиту. Та виявилося, що сума втричі менша. Ця справа багато в чому унікальна. Дуже рідко політиків змушують відповідати не за вчинки, а за заяви. Це може стати прецедентом і навіть змінити якість політичних дискусій в країні. Якби Джонсон був просто політиком, його було б складно притягнути до відповідальності. Але на той час він обіймав державну посаду, був мером Лондона. Тож підпадає під звинувачення у несумлінному виконанні обов'язків на посаді. А воно є дуже серйозним, і максимальне покарання – довічне ув'язнення. Це подання демонструє першу спробу в юридичній історії Англії застосувати кримінальне право для регулювання змісту та якості політичних дебатів. Це, очевидно, не є функцією кримінального права. Адвокати Джонсона наполягають, він ні у чому не винен. Мовляв, справу ініціював противник Брекзиту, який намагається заблокувати вихід країни з ЄС. Втім, позивач, бізнесмен Маркус Бол, запевняє, справа не у Брекзиті, а у свідомому розповсюдженні брехні видатним політиком. Утім, Бориса Джонсона підтримують його колеги з парламенту. Вони попереджають про утиски свободи слова та демократії. Причина цього позову очевидна, адже він високопосадовець. Це політично вмотивована справа, щоб скасувати результати референдуму з Брекзиту. Такі випадки трапляються в тоталітарних країнах, де політичних опонентів засуджують за допомогою фіктивних правових механізмів. Дату попередніх слухань у цій справі поки не призначили. І сам Борис Джонсон наразі продовжує політичну діяльність. Він все ще залишається претендентом на посаду прем'єр-міністра і відкликати свою кандидатуру не збирається. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». У чому полягає секрет геніальності Леонардо да Вінчі та де з'явився парк розваг для справжніх фанатів Всесвіту «Зоряних війн»? Дивіться у нашому огляді. Секрет геніальності Леонардо да Вінчі розкрив професор Королівського коледжу в Лондоні Марко Катані. Така творча уява та винахідливість митця пояснюється синдромом дефіциту уваги і гіперактивності. Водночас, саме через цей психічний розлад чимало проєктів Леонардо не зміг довести до кінця, бо постійно переходив від одного заняття до іншого. Навіть портрет Джоконди, на думку фахівців, не завершений. Тим не менш, Катані запевняє, ця деталь життєпису да Вінчі доводить, що гіперактивність не перепона на шляху до успіху. Закон, який забороняє аборти з 6-го тижня вагітності, після Сенату схвалила Палата представників парламенту штату Луїзіана. Про свій намір підписати цей закон заявив і губернатор штату. Вважають, що на 6-му тижні вже не можна почути серцебиття плода. Та противники заборони зазначають, на такому строку жінки можуть навіть не знати, що вагітні. Раніше аналогічні заборони схвалили ще у низці штатів. Всесвітня організація охорони здоров'я вилучила трансгендерність з переліку психічних розладів. У новій версії міжнародної класифікації захворювань подібні питання будуть внесені до розділу «Сексуальне здоров'я». Раніше трансгендерність була частиною розділу про поведінкові розлади. Правозахисники таке рішення активно підтримують і розцінюють як позитивний сигнал для трансгендерних людей у всьому світі. Найменшу у світі дитину виписали з лікарні у Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Вона народилася на 23-му тижні із вагою 245 грамів. Батьки назвали доньку Сейбі та чекали найгіршого. Медики були впевнені, що дівчинка не виживе. Однак після 5 місяців перебування в лікарні щасливу маму з малечою відпустили додому. Тепер Сейбі важить 2,5 кілограми. За офіційними даними, це найкрихітніше немовля, якому вдалося вижити. Попередній рекорд належав німецькій дитині за важкі 252 грами. Дитяче свято у зоопарку Таїланду. У звіринці південної провінції Сонгхла показали 4 новонароджених сурикатів. Їм лише 3 тижні – це другий виводок у пари савців. Дитинчата одразу опинилися у центрі уваги туристів. Потомство збільшило місцеву родину сурикатів до 11 особин. У дикій природі вони розширяються до 30.
«Зоряні війни» у Діснейленді. У Каліфорнії розпочав роботу тематичний парк розваг, присвячений культовій сазі. Розважальний край галактики розмістився в місті Ангайм. Ще один компанія «Дісней» зводить в Орландо, штат Каліфорнія. На проект загалом витратили близько мільярда доларів. Підкривали майданчик помпезно. Під епічний саундтрек на сцену вийшов сам Ган Соло, точніше актор Гаррісон Форд, що зіграв одну з головних ролей у кіноциклі, а також режисер Джордж Лукас. Це всі новини на сьогодні. Завтра у 20-й у цій студії підсумки тижня підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимо.